Закарпатці, схаменіться, дотримуйтеся правил карантину. Лікарі та чиновники усіх рівнів б'ють на сполох. А у соцмережах та ЗМІ навпаки, чимало краян обговорюють, що хвороби не існує. А якщо є, то статистика і ситуація нібито роздута. Ні, не віримо. Яка-то болезнь була, але чуть-чуть роздули. А то, що статистику тепер говорить, що дуже виросло кількість хворих? Думаю, ні. Це неправда? Ні, неправда. Звісно, що вірю, бо бачив багато цього і потрібно боятися, але поки не перехворіє більше частини населення, це не закінчиться. І в транспорті, в магазинах, всюди. А як інші, як бачите? Інші не всі. Одного разу я мужчині дала зауваження, так він мене вилаяв. І все, і на тому кінчилося. Так, маску і не одягнув, це було в маршрутці. Закарпатці сприйняли послаблення карантину як його відміну. Як наслідок, ситуація щодня погіршується. За останній тиждень Закарпаття побило усі антирекорди. Обласна інфекційна лікарня переповнена. У обласній клінічній інфекційній лікарні на сьогодні 68 хворих усього. І 6 хворих це знаходиться у реанімаційному відділенні. І на кисневій терапії знаходяться ще 16 хворих. У нас 16 концентраторів кисневих, вони всі задіяні. Переповнені й усі інші лікарні першої хвилі. Більше того, у краї вже задіяні медзаклади другого рівня, а у деяких районах і третього. Реанімаційні відділення, яких переповнені важкими хворими. Ми відкрили другу-третю лінію, другу-третю хвилю по госпіталізації хворих. І я хочу сказати, що не тільки в обласному центрі всі лікарні заповнені першої хвилі. На сьогодні у нас, наприклад, 184 хворих. Це дуже багато. Дуже переповнені лікарні у районних лікарнях. Це в першу чергу це Хуська районна лікарня, Іршавська районна лікарня і Свалявська районні лікарні. У них дуже багато хворих. І хочу звернути увагу на те, що дуже багато важких хворих. За останню добу в ужгородських лікарнях померло троє хворих. Двоє в обласній клінічній лікарні імені Новака і один у центрі легеневих хвороб. І якщо хтось думає, що це була видумка чиясь, що це... Я хочу наголосити на тому, що це дуже серйозна хвороба. І вона забирає багато життів. Подивіться на статистику по Україні. І якщо ми будемо виконувати карантинні умови так, як до сьогодні ми виконуємо, то нас чекає те, що було в Італії, те, що було в Іспанії. Я звертаюся до краян іще раз. Будь ласка, задумайтеся за себе, за своє здоров'я, за своїх близьких. Особливо це стосується людей старшого віку. Лікарі нагадують, у зоні ризику люди з цукровим діабетом, серцево-судинними та легеневими захворюваннями, надлишковою вагою. Такі пацієнти важко долають коронавірус. Дуже прошу всіх краян, виконуйте дуже прості умови карантину. Це, по-перше, носіння масок, особливо там, де багато скупчення людей. Це магазини, транспорт, ринки. Мийте руки, особливо мийте руки і обов'язково з милом. Використовувати дезінфектанти. І, звичайно, дотримуватись відстані 1,5-2 метра один від одного. Це якраз ті умови, які убережуть вас і ваших рідних від цієї інфекції.